У Теребовлянській військовій частині розпочали підготовку до ремонтних робіт з відновлення військового формування. Керівники краю запевняють, що вже до кінця цього року тут служитимуть 800 військовослужбовців 44-ї артилерійської бригади. Капітальний ремонт приміщення вартуватиме 47 мільйонів гривень. З Міністерства оборони видали лише 13. Військову частину у Теребовлі ліквідували 12 років тому. У 2004-му особовий склад та військову техніку звідси перевели у місто Стрий Львівської області. Відновити занедбані приміщення планують всього лише за півроку. Ремонтні роботи вже розділили на кілька етапів. Перший – відновлення тепло- та водопостачання, встановлення трансформатора та будівництво електролінії. Цього ж року хочуть завершити ремонт котельні, їдальні, штабу та казарми. Хід підготовчих робіт оцінили керівники краю, військовий комісар області та командир 44-ї артилерійської бригади. Що стосується цієї частини, ну, вже років 15 точно, як частина, на жаль, пустує. Містечко, бачите, все трошки не в такому стані, як хотілося б. Але я сподіваюся, що якраз десь кінцю даного року, мабуть, вже будемо червону стрічку перерізати в деяких будівлях. В першу чергу ми плануємо зробити це житловий фонд. Житловий фонд будується і відновлюється вже згідно нових проєктів, де військовослужбовці будуть розміщуватись по 2-4 чоловіка зі своїм санузлом, своя, скажімо так, кухня, де будуть відповідні кімнати з сучасним обладнанням щодо пральні машинки, бані і таке інше. Що навіть іншого житла для будівництва, службового житла навіть в місті ми не будемо потребувати. Теребовлянська військова частина розрахована приблизно на 800 військовослужбовців. До кінця цього року керівництво ставить завдання запустити роботу частини, щоб розмістити демобілізованих бійців, які зараз несуть службу у зоні АТО. Рано чи пізно людей ми укомплектуємо бригаду, і треба буде, коли вони повернуться з зони проведення терористичної операції, їм треба визначати місце постійної дислокації. У нас бригада – це 3,5 тисячі військовослужбовців, з них сьогодні може бути розміщено на території Тернопільської області, в тих умовах, які є, максимум 800 на базі Тернопільської бригади. Коли ми говоримо про Теребовлянську військову частину, тут буде розміщено щонайменше 800 військовослужбовців. Якщо ми говоримо про Чортків, там буде щонайменше 500 військовослужбовців. Відповідно, це лише частина буде вирішеної проблеми. Одночасно ми вивчаємо можливість розміщення в інших місцях військовослужбовців 44-ї бригади. На відновлення військових формувань в області Міністерство оборони надало для Тернопільщини лише 13 мільйонів гривень. При тому, що лише на ремонт казарми у Теребовлянській частині потрібно 18 мільйонів, а усі заплановані роботи потягнуть на 47. Левову частину коштів доведеться шукати на місцях. З обласного бюджету обіцяють відремонтувати лише котельню. Ми домовилися про те, що котельню беремо адміністрація і рада на себе, що ми її зробимо, навіть якщо нам не вийде виділити кошти, то ми обов'язково інвестор. Ну, це є практика європейська, інвестор заходить, ми купуємо послугу. Для чого нам утримувати котельню, там, тримати цих кочегарів і інше, інше. Ми сьогодні заплатили за послугу, отримали тепло і всі питання. Після запуску Теребовлянської частини капітальний ремонт розпочнуть у військовому містечку у Чорткові. Тут роботи потягнуть на ще майже 50 мільйонів гривень. Інфраструктура тут зовсім непридатна. Потрібно заново підводити усі комунікації. Ніхто не сподівався, що колись зразкове військове містечко може за пару років перетворитися ось таке, що треба страшні гроші кидати. Ті військові, які тут були, просто жахнулися. Чому так сталося? Ну, вина, мабуть, самих людей, вина місцевої влади, яка взяла на баланс два роки оце містечко, розбомбили, покрали, проводки навіть повиривали зі стін. Тож керівники області зійшлись на тому, щоб звертатися до міністерства за додатковим фінансуванням. Я думаю, що з мільярдного бюджету Міністерства оборони можна знайти достатньо коштів для того, щоб докластися до будівництва і відновлення військових частин на території Тернопільської області. Ви будете звертатися? Будемо ставити питання. Загалом у планах обласної влади облаштувати ще одну військову частину на базі колонії у Бережанах.